Через аномальну спеку втричі збільшилася кількість звернень громадян до амбулаторій та лікарень міста. І у переважній більшості це постраждалі від сонячних та теплових ударів. Що це за захворювання та як його уникати, нашим кореспондентам розповіли в центральній жовтневій лікарні. З минулого тижня на Миколаївщині встановилася аномально висока температура – понад 40 градусів за Цельсієм. Через важку адаптацію людей до таких умов роботи у лікарів побільшало, адже теплові та сонячні удари, перегріви організму, в першу чергу шкодять людям зі специфічними захворюваннями. Это хронические заболевания сердечно-сосудистой системы, это дети, это пожилые люди, мамы, кормящие грудью, беременные. То есть таких людей очень много. І найстрашніше в цю спеку, стверджують лікарі, неможливість сховатися від високої температури, адже окрім вентиляторів, в таку погоду використовувати щось інше медики не рекомендують. Дехто із медпрацівників навіть жартує, що страшніше – кондиціонер чи сонячний удар. Адже прилад охолодження, якщо не вміти ним користуватися, викликає тяжчі захворювання. Это могут быть и пневмонии, это могут быть и банальное простудное вирусное заболевание. То есть может быть перегревание организма, связанное которое с резким охлаждением. То есть последствия чаще всего это, конечно, пневмония. Щоб уникнути вищеперерахованих хвороб, лікарі нагадують, під час використання приладів охолодження різниця температури в приміщенні і на вулиці не має перевищувати 6 градусів. Воду радять пити тільки кімнатної температури. А від вживання на вулиці усіляких смаколиків на кшталт морозива чи сильно охолоджених газованих напоїв варто відмовитися взагалі. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.